впродовж випуску будемо говорити ще про новини культури. Миколаївці, які відвідуватимуть художній музей імені Василя Верещагіна, матимуть змогу знайомитись із доволі цікавою експозицією. Сьогодні там відкрилась виставка «Закарпатська художня школа». За словами директора музею Сергія Рослякова, організація саме цієї виставки не випадкова. Одне завдань музею – знайомити миколаївців з мистецтвом різних регіонів України. Близько 30 робіт художників Закарпаття дістались запасників. Вони склали основу цієї експозиції. Яскраві кольори, динамічні сюжети – саме це відрізняє художників цього регіону. Є й інші чинники, що впливають на світогляд закарпатських художників. Ми знаємо, що це край, де очень развиты легенды, мифы карпатские, где очень много сказочных каких-то персонажей. И вот вся эта вот история литературно-этнографически художественная, она в какой-то степени нашла на этой выставке тоже свое отражение. Знайшло своє відображення і культурне різноманіття регіону. Серед імен художників – угорські, російські, українські – працюють в різних техніках. Вона дуже вражає тим, що тут настільки насичені краски, багатокольорові. Це Закарпаття. Воно завжди всіх радує тим, що є реалізм життя. Погляд перескакує з картини на картину, наче глядач танцює в хороводі барв. Тут стрімкі ріки, велична говерла і люди. Багато людей зобразили закарпатські художники, наче намагалися ухопити кожну мить життя. Олена Міщенко, Артем Білібов, ТНМ.